Друзі, вітаю вас знову. Ми вимушені в таких умовах, трошки незручних, робити цей стрім, за що я вибачаюся, але за ці дні я впевнився в тому, що Європа – це далеко не Америка, а в плані мобільного зв'язку навіть і не Україна. Всім доброго ранку. І я розпочинаю перший етер з моменту проходження першого національного українського конгресу, за котрий зараз пішли інформаційні хвилі по всьому україномовному і не тільки простору. В цьому етері я спробую відповісти на найбільш популярні запитання з приводу цієї події. Спробую дати свою оцінку деяким явищам, які зараз відбуваються. Саме критики Конгресу. Взагалі дуже цікаво спостерігати над тим, як дуже багато так званих лідерів громадської думки, вони начебто не хочуть жити краще. Вони постійно розказують про те, як погано жити. Но коли хтось починає пручатися, намагаючись вилізти з цього багна, вони дуже незадоволені тим, вони починають демонструвати свою незадоволеність тим, що від цього пручення летять бризки, якісь хвилі можуть бути в цьому багні. Їм хочеться вилізти з багна, при цьому не потурбувати поверхню. Мені так здається. Дуже таке дивне явище, дуже цікаве явище. І я всіх вітаю. Ми маємо вже 129-136 динамика, як люди додаються. Думаю, будемо мати достатньо сьогодні переглядів. І я буду розпочинати, тому що я вибачаю, що вже трошки затрималося. Іноді двері можуть відкриватися, не реагуйте. І також іноді можуть бути глюки, так звані, з зв'язком. Сподіваюсь, мене чутно гарно. Зробив все, що міг, для того, щоб сьогодні вийти в етер. І треба, щоб цей стіл, звісно, не шатався якось. Добре, я склав собі лист запитань, які я бачив в соціальних мережах, і я спробую спочатку відповісти на них. Я дуже прошу глядачів зараз не задавати ніяких запитань, я спокійно відповім на ті запитання, які тут є, і дуже може бути так, що запитання, яке ви хотіли задати, воно саме тут є. Якщо його тут не буде, тоді, після того, як ми закінчимо цю частину, я оголошу, що ми переходимо до спілкування наживо, і тоді я з задоволенням відповім на будь-які запитання, які у вас можуть бути. Я лише записав запитання, а відповіді на ці запитання в мене були в голові, але я їх, звісно, не запам'ятовував, не нотував, тому я сподіваюся, що я, якби прочитавши запитання, я зможу відповісти. Запитання перше. Чому на Конгресі не пролунало ніяких заяв відносно Порошенка? Ми на Конгресі розглядали явище. Ми не розглядали окремих осіб. Окремі особи могли бути злочинцями в системі. Нам треба було доказати, і дуже важливо було доказати на Конгресі, всьому світовому суспільству, саме про те, що злочини є системними, а не персональними. Бо персональний злочин, що це означає? Це означає, що, наприклад, в Італії або в Німеччині, де працює демократичний, нормально, абсолютно функційні державні органи влади і механізм саморегулювання держави, приходить злочинець і творить там злочини. І рано чи пізно цього злочинця викривають, і Фемида, яка працездатна в цій країні, цю людину карає. Це є злочин, який є від особистості. Тобто людина в здорову, нормальну систему прийшов злочинець.
нас же друга зовсім справа. Нам справа в тому, що ми повинні показати, що всі ці державні органи, вся ця система є джерелом злочинів. Що навпаки, туди може прийти більш-менш нормальна людина і вже стати там злочинцем, тому що вона вимушена грати по загальним правилам. Тому те, що не називалося прізвище Порошенко, всім зрозуміло, що очолювати всю цю злочинність державну може саме президент країни. І злочини, які розглядалися, порушення у роботі Верховної Ради України, ці злочини, багато з них, подільником так званим є БПП, тобто політична партія президента і президент особисто, коли якісь рішення через коліно протягувалися, або тиск на депутатів, або підкуп депутатів, це все є злочинами, також як, наприклад, працівники адміністрації президента. Про це я почув в Конгресі Сполучених Штатів Америки, їм зарплата роздається в конвертиках. Тобто це спроба обійти податки, це теж є злочин. Тому, якщо хтось не почув чогось прізвища, це не означає, що ці люди не є злочинцями або Конгрес намагався їх відбілювати. Ви просто звикли до персоналів. І про це ми будемо багато розмовляти під час цього етеру. Вас привчили звертати увагу на персоналів. Цим самим відволікаючи вашу увагу від явища. Персоналію Порошенко, або персоналію Ташбаєва, наприклад. Да? От, Конгрес Ташбаєва вони це називали. Ну, ми до цього повернемось. Друге питання. Чому йти на вибори за їхніми олігархічними правилами? Вибори, правила виборів не є досконалими. Я з цим абсолютно погоджуюсь. Але є Конституція України, і іншої Конституції на даний момент народ України ще не прийняв. Ми повинні керуватися насамперед вищим законом країни. Ми виступаємо саме за те, хоча багато людей каже, та ж Баєв не поважає Конституцію, чи там хтось ще не поважає Конституцію. От вони там зібралися, вони не поважають Конституцію. Ні, ми зібралися для того, щоб закон, прописаний в Конституції, був однаковий для всіх, а не лише для самих беззахисних. Ми зібралися насамперед для цього. Тому ми повинні керуватися насамперед Конституцією України. І в Конституції України прописано, як відбуваються вибори. Є, звісно, ще закони виборчі, є різні там регламентні документи. Але я, наприклад, вірю, що ми можемо навіть за цими недосконалими законами привести до перемоги народного кандидата. І це можна зробити лише тим, що повірити не в людину, знову персоналі, да? Персоналі особистості, це до чого вас привчали. Ні, повірити політичну платформу, в ідею, яку ця людина несе. Що нам треба від людини? Що нам треба від президента майбутнього України? Вміння розмовляти англійською мовою? Не знаю. Якийсь там, щоб він вмів там десь на міжнародних самітах там себе поводити. Його цьому навчить протокольна служба. У нас самий головний дефіцит лідера – це чесність, порядність і відданість народу України. Оце у нас дефіцит. Нам треба цю якість. Насамперед, все інше навчається, підтягується, все робиться. Коли ви народилися, ви не народилися президентами, ви не народилися міністрами, ви не народилися найосвіченішими людьми у світі. Ви до цього прийшли у результаті навчання і вдосконалення своїх навичок. Саме це можна зробити з кандидатом. Тому за цими правилами виборів, які існують зараз, якщо ми встановимо громадський контроль над кожною дільницею, я впевнений, що ми дійдемо до перемоги. Третє. Я нічого не знаю про Бубенчика, і взагалі він виглядає як черговий Гаврилюк чи Савченко. Біографія Бубенчика буде опублікована. Я ознайомився з біографією людини. Я побачив самого справжнього пересічного громадянина України. І все ж таки він відрізняється від Гаврилюка, і він відрізняється від Савченко. Бубенчик ніколи не був, як я бачу, життєвий шлях. Він ніколи не йшов якби слухняно за кимось. Він завжди мав свою думку. Він завжди міг зробити правильне рішення у критичний момент. Це те, що мої враження від цієї людини. Він ніколи не продемонстрував подвійні стандарти. Це дуже важливо. Бо коли
Козак Гаврилюк у нас спочатку якби герой або жертва того, що сталося, а потім він за два квартали паркує Мерседес на волонтерських номерах, чи що там за номери були, і пішки йде, вдаваючи, що він ну, не їздить на чому. Це називається подвійний стандарт. Те ж саме з приводу Надії Савченко. Я не буду зараз займатися розслідуванням, які там міномети, куди вони везлись. Але коли людина передає привіт лідеру сепаратистичних угрупувань, я бачу в цьому, і при цьому називаю себе патріотом України, я в цьому бачу подвійні стандарти. І знову якесь намагання а-ля Пашинський, що якщо ми у Росії купляємо запчастини для нашої зброї, то це означає, що ми всіх обманули, це означає, що ми саме хитрі. Ні, це означає, що ми безхребетні, що у нас подвійні стандарти і що ми знову залежимо від Росії. Якщо наша перемога залежить від Росії, то цієї перемоги ніколи не здобути. Це будь-який офіцер американської армії, йому навчають на першому ще курсі, а пан Пашинський цього так і не навчився, та ще цього псевдологіку несе маси. Повторюю, чим, на мій погляд, відрізняється Бубенчик від Гаврилюка та Савченка, і я вважаю, що люди, які порівнюють з Гаврилюком та Савченко, притягують за вуха, натякаючи на простоту походження цієї людини, на те, що це людина саме з народних мас, у Бубенчика моменти тяжких іспитів ніколи він не демонстрував подвійні стандарти. Четверте. Мені здалося, що він двох слов зв'язати не може. Шановні пані та панове, яких не було на Конгресі, я думаю, що в мене є 140 свідків, конгресменів, які скажуть вам, що отримати перемогу у трьох раундах ретельної перевірки знань, світогляду, зв'язування двох слов. І були оратори дуже сильні, і були люди, які дуже сильні ідеї. І щоб їх всіх перемогти, для цього лише симпатія аудиторії недостатня. Недостатня. Для цього треба вміти зв'язати два слова. Пан Бубенчик, він відрізняється лаконічністю. Але кожне його слово просто потрапляє прямо в ціль. Багатьом не вистачало регламенту, давався регламент на відповідь, наприклад, хвилина, дві, ще якийсь там проміжок часу для того, щоб відповісти на якесь запитання. І були досить складні запитання. Були запитання настільки складні, що деякі кандидати просто казали, в мене нема відповіді. Вони чесно казали, я не знаю, як відповісти на це запитання, в мене нема відповіді. І я пам'ятаю, що у багатьох кандидатів не вистачало регламенту. Їм не вистачало хвилини або двох відповісти на запитання. У пана Івана завжди залишався запас. Він проявив здібність, той ресурс, який в нього є, використати з максимальною ефективністю. П'яте. Так що тепер робити рядовим українцям? Чекати вибори? Ні. Треба не чекати. Треба діяти. Нам треба для початку, якщо ви вірите в ідеї Конгресу, якщо ви вірите в резолюції, яку прийняв Конгрес, і це тільки початок, це лише маленький перший крок. Вам треба створювати осередки. Ні, не якісь професійні штаби з приміщеннями, за які треба платити орендну плату, якісь людей, які будуть там добами сидіти, і теж це хтось повинен сплачувати. Ви розумієте, вся ця олігархічна, до чого ви звикли, скажімо так. Ні, всі люди, які займаються зараз цим процесом, вони всі мають, як це називається, основне місце роботи. Ми всі працюємо, ми збираємо кошти разом, і ми робимо історію. І це можете робити ви. Вам не треба для цього Ляшко, вам не треба для цього Порошенко, вам не треба для цього Юля, чи якийсь Ахметов, там, чи ще хтось. Ви нічим не гірше за них. І ви повинні повірити в свої сили, і ви можете це зробити. Нам треба зараз робити осередки однодумців і не агітувати, а інформувати людей. Інформувати про те, що відбувся Конгрес. Інформувати про те, які рішення прийняв цей Конгрес. Чому він прийняв такі рішення? Чому це не вписується в матрицю? Чому це не вписується в формат, який вже привчили всіх? Всіх настільки привчили, що люди, які намагаються, щоб сталося щось нове,
вони продовжують все одно думками бути в цьому форматі. А чи легітимне? А скільки людей треба, щоб було легітимне? Ну, така, розумієте, ну, просто бюрократичне якесь питання. А чи отримаємо відповідь на те? Ну, далі буде по питанням. Сидіти не треба. Треба розмовляти, переконувати. Бо прийдуть вибори. І історія України буде залежати вже не від якогось конгресу, а від того, де виборець поставить свою позначку, за кого він проголосує. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, що в них є шанс розірвати це замкнуте олігархічне коло ставленників олігархів, які роками навколо корита кружляють, і в них просто відбувається ротація. Вони просто одне одного міняють, вони вже про все в кулуарах домовилися, і продовжується пограбування країни. Шосте. Яким чином Конгрес та його рішення можуть мати легітимний статус, якщо правильно було б обрати делегатів від усіх територіальних громад? По-перше, територіальні громади, згідно закону про президентські вибори, вони, здається, не мають права висовувати свого кандидата в президенти. Це перше. По-друге, ніхто ж не проти територіальних громад. Якщо ви підете і почитаєте пост від 3 березня, який було запущено на сторінці Конгресу, там запрошувалися усі, в тому числі і представники територіальних громад. Територіальні громади, вони насправді існують лише в якийсь, як я це побачив своїми очами, в якихось лозунгах, гаслах, в якихось заявах, але працездатність цих територіальних громад під дуже великим питанням. Територіальні громади, ми тримали для політичних партій, рухів територіальних громад 100 делегатських місць. 100 місць спеціально було зарезервовано. Ми за цього не набрали навіть ще більше незалежних делегатів, ніж ми набрали б. Їм було це зарезервовано, їм було це оставлено. Активність рівна була практично нулю. Було лише пару, буквально пару, двійка-трійка, може, громадських об'єднань, які надіслали своїх делегатів, зібрали кошти на поїздку, надіслали своїх делегатів. Все інше – абсолютний нуль. Абсолютно, фактично, ніякої активності, розумієте? І тому, якщо ми будемо сидіти і чекати, допоки територіальні громади проснуться, запрацюють, допоки їх там пані, наприклад, Рима Білоцерковська навчить читати Конституцію, і вони почнуть щось діяти, то це знову ми повинні бути в ролі почекуна. В ролі почекуна ми не будемо. І ніхто не буде на когось очікувати, сподіватися або благати. Про це я сказав, може, не в самій літературній формі, теж в одному з своїх відео. Ми діємо, ми спочатку маленькими кроками, але впевненими, ми крокуємо вперед. І не треба нам озиратися і дивитися, чи це хтось одобрює, чи це хтось не одобрює, чи це повинно воно так бути, чи це не повинно так бути, чи як правильно, там, за якимись правилами, незрозуміло, ким встановленими. Ні. Ми знаємо, що неправильно. Ми знаємо, як відрізняється темряве від світла. І ми йдемо на зустріч світлу. А іншим треба для себе просто з'ясувати, чи ви хочете сидіти і придумувати якісь історії, і критикувати, і розказувати, як правильно робити, як неправильно робити. Чи ви повинні просто долучитися до цього процесу і допомагати тим потенціалом, який у вас є. Якщо ж ви не можете відрізнити світло від темряви і не розумієте, як само йти до світла, ну, тоді ми будемо робити курси, ми будемо робити школи, ми будемо допомагати, але розраховувати на таких людей, ви розумієте, що дуже-дуже важко. Шосте питання. Яким чином Конгрес та його рішення можуть мати легітимний статус, якщо правильно було б обрати делегатів від усіх територіальних громад? Я на нього тільки що відповів. Сьоме. Який Ташбаєв упівець, якщо він не воював на фронті? Ну, по-перше, ніхто не знає, скажімо так, на яких фронтах я був і де я воював, і обговорювати я це не збираюсь. Це перше. По-друге, посада, бо деякі починають казати, от Ташбаєва Конгрес визнав
що він буде краєвий командир закордонних частин УПА. Ця посада, ніхто не збирається на неї тримати якусь монополію або ексклюзивні права. Я пропоную будь-якому критику, який з цієї події або з цього якби ставиться під сумнів і вважає, що це смішно, або може прізвище Ташбаю не відповідає їхньому баченню, як повинна робитися боротьба. Я пропоную цим людям взяти ініціативу в свої руки. Будь ласка, формуйте закордонні частини, формуйте групи по Сполученим Штатам, по Європі, формуйте аналітичні відділи, формуйте мережу розвідки, формуйте ланки таємної екзекюти. Вам це ніхто не забороняє робити? Будь ласка. Будь ласка. Але ви це не робите. А тих, хто намагається це зробити, ви, вам смішно, вам дуже смішно. Ну, якщо ви так думаєте, що ви зміните своє життя на найкраще цим сміхом, то я, ну, мені просто смішно з цього теж. Восьме питання. Якесь російське збіговисько псевдопатріотів. Ну, розмови про Росію, вони точаться постійно у будь-чому, що випадає з матриці олігархічної. Чомусь явні проросійські рішення керівництва це нікого не цікавить. Чомусь родичі росіяни, навіть в сім'ї президента, це нікого не цікавить. Чомусь Росії можна те, що українцям не можна на території України, це теж нікого не цікавить. А от якісь конгреси, якийсь там американський український громадянин Ташбаєв, якийсь абсолютно ніяких зв'язків з Росією немає, є проросійським, або це збіговисько є проросійським. Чому ви не прийшли на це так зване збіговисько і не запевнилися або не впевнилися в тому, що воно не є проросійським? Тільки це робити треба не як зробив відомий на весь світ журналіст Дзиндзя, який міг просто подати на акредитацію, до речі, отримати цю акредитацію і потрапити в зал Конгресу абсолютно легальним законним шляхом. Згідно інструкцій, які були опубліковані, які були всім показані, чомусь ця людина не подала цю заявку. Як ви думаєте, чому? Я думаю, тому що в правилах ще було написано, що усі, хто був помічений у співпраці з корупційними колами, допущені не будуть. І хто ще, хто краще за крадія знає, що він є крадій. І саме тому ця людина ніколи не подала і спробувала прорватися, да? Як кажуть. Ну, кажуть, що він дуже хотів в туалет, але не добіг. Я не знаю, що там сталося. Ну, я думаю, достатньо матеріалу для того, щоб ви з'ясували, що ж там сталося насправді. Дев'яте. Виборча кампанія приречена на поразку, бо олігархи мають гроші та засоби масової інформації. Дивіться, в штаті Нью-Хемпшир є license plates, тобто номери на машинах, стандартні, які видаються Motor Vehicle Division, тобто це ваше як ДАІ. Там написано девіз штату. Девіз штату, штату Нью-Хемпшир, який є частиною Нової Англії, яка була саморадикально настроєна під час революції американської та війни за незалежність, було написано «Life free or die» – «Жити свободним або померти». Знаєте, це була купка людей, досить невелика, і чомусь вони не сиділи і не обговорювали роками, яка могутня Британська імперія. Вони не обговорювали, який могутніший у світі британський флот, яка навчена, вишколена і оснащена британська армія. Вони це не робили. Вони йшли і робили те, що треба. Нам треба на цих виборах президента, щоб перемогу отримав український Лех Валенса. Повторюю, нам треба всім порядним людям, щоб на перемогу, щоб перемогу на наступних виборах не кодло отримало олігархічне, а український Лех Валенса. Навколо цього Леха Валенса буде побудовано і програма, яка відповідає сподіванням українського населення. І люди чесні, порядні зберуться навколо цієї людини, навколо цієї ідеї. І все буде гаразд. Це наш пріоритет. Це для того, щоб не було майданів, це для того, щоб не було громадянської війни, це для того, щоб не було можливості Російської імперії
захопити Україну, скориставшись безладом в країні. Розумієте? Для цього треба, щоб український Лех Валенса переміг. Хто їм буде, ще 6 днів тому я не знав. Буквально 6 днів тому я не знав, хто їм буде. Переді мною стояло 12 людей. І все відбулося так, як, може, як Бог велів, я не знаю. Десяте питання. Ми знову обираємо обличчя? Ні. Вас привчили, щоб ви обирали обличчя. Ми не обираємо обличчя. Ми обираємо кандидата з самою головною якістю, яка в дефіциті у президентів України за останні 26 років. Чесність, порядність і мужність. Ми обираємо людей, у яких є чесність, порядність і мужність. А все інше, команда допоможе, тутори допоможуть, команда, яка буде готувати людину до виборів, допоможе. Народ України допоможе. Народ України допоможе. Питання 11. Коли наступний конгрес? Нам спочатку треба запровадити і розширити ідеї, резолюції, рішення цього конгресу, який був. Поки що, попередньо ми думаємо, що буде скликаний наступний конгрес. Все це попередньо, все це не обіцянка або там 100% гарантія. Наступний конгрес може бути скликано у лютому. Він може відбуватися, ще невідомо теж, або в Європі, будемо дивитися на рівень загрози, або навіть в Україні. І цей конгрес повинен бути проголосувати і затвердити політичну програму, з якою народний кандидат в президенти піде на вибори. Це повинно бути рішення українського народу, не просто однієї людини або його штабу. Так що поки що такі плани. До наступного конгресу ще багато часу. Нам треба працювати за виконанням рішень цього конгресу, який тільки що відбувся. Дванадцяте запитання. Нащо щось робити, коли ми вже бачили, що сталося з Ющенко, Порошенко, Тетеруком, Тетяною Чорновіл та іншими, хто, отримавши владу, швиденько скурвився? Повторюю, це знову псевдологіка. Це не означає, що ми не повинні продовжувати намагатися, що ми не повинні продовжувати боротися, що ми не повинні продовжувати діяти. Як правило, люди курвляться за того, що немає контролю з боку народу над цими людьми. Коли ці люди приходять в владні кабінети, вже їм ніхто не вказ, вже ніхто їх не може проконтролювати. Я думаю, що ми будемо робити все за зовсім іншим принципом. І завжди, пам'ятайте, будуть закордонні частини УПА та таємна екзек'юта, яка буде контролювати те, що, за що ці люди ризикували своїм життям, здоров'ям та свободою, не пішло дарма. Тринадцяте питання. А хто делегував цих людей на конгрес? Я сама не поїхала, бо в мене зарплата 5 тисяч гривень та роботу не покинеш. На конгрес не обирають. На конгрес з'їжджаються. І якщо у вас зарплата в 5 тисяч гривень, а вам не дозволяє поїхати, і роботу не покинеш, бо це для вас зараз головне, головніше, ніж конгрес, головніше, ніж доля країни в цей конкретний момент, то тут коменти, я думаю, зайві. У нас їхали люди, які отримують лише пенсію 1600 чи 1800 гривень. У нас було багато людей, яких ледве вистачило грошей лише доїхати до конгресу. Їсти їм було, не було за що розміщатися їм, не було за що, і назад їхати їм не було за що. Я особисто, наприклад, в свою власну кишені дав кошти, щоб десь людей щось розмістилося, наприклад, допомогти з розміщенням. Хтось давав ще. Люди з діаспори приїжджали і пропонували допомогу. Пропонували допомогу, щоб люди могли повернутися додому. Всі повернулися, все нормально. І було також багато людей, не буду називати по іменам, які настільки відмовлялись від грошей і такі незручності їм. І мені дуже шкода, що в них така сором'язливість, чи як це навіть назвати. Було пару людей, що я знав, що треба їм ще допомогти, і вони якось поїхали там, я не знаю, на якийсь перехолодний. Але люди це зробили. Чому? Тому що люди розуміли важливість
цієї події і своєї особистої участі в цій події, яка була відкрита абсолютно для усіх прошарків населення, які не є частиною якихось злочинних кіл. Тому якщо у вас на першому місці була ваша зарплата і ваша робота, і після цього ви кажете, а я їх не делегувала, а я про них нічого не знаю, то що на це можна відповісти? Самі розумієте. 14. Ташбаєв – це невідомо, звідки виникли аферіст. Він піариться, він збере з усіх грошей і втече з ними ще до початку Конгресу. Там в Європі буде котел знищення патріотів України. Це новий МММ, а усі, хто ведеться на цей розводняк, просто ідіоти. Ну, як ми бачимо на сьогоднішній день, Ташбаєв не втік з грошами, які, я одразу кажу, весь бюджет Конгресу ставить стільки, скільки я заробляю за один місяць. Фактично. Весь бюджет Конгресу ставив, скільки заробляю за місяць. Тобто, мені треба було вкрасти і зганьбити своє ім'я за те, що я заробляю за один місяць. Ну, я так ще не навчився бути таким аферистом. Ну, є люди, які, як я розумію, живуть на подачки з барського столу, а ці подачки все одно маленькі, і, мабуть, їх ці гроші б, якби, скурвали, чи як це сказати. Ну, ми бачимо, що прогноз цих аналітиків так званих, він не відбувся, тому ви самі повинні робити висновки, яких саме аналітиків вам треба слухати, справжніх чи фейкових.